Здравствуйте. Здравствуйте, Геннадович. Що такое? Це тобі. Це тобі в житті не було такого? Було. Обжог. Ну, я ж пам'ятаю, що... Обжог? А чим ви лічили? А? Чим лічили ви? Я? Ага. Ну, чим? Марганцем. Подожди. Не знаєте ви, чим лічити? Обліпихом маслом. Що це чепуха? Івою. Це все не піліки. Ну. Ви дивіться на мене. Дивлюсь. Так у мене був ожог. Ліса второї степені. Я знаю, я пам'ятаю, що це. Да. Це ж ти на машині. А хоч один шрам є. Це ж ти на машині. Нема. Робиш. А чим ти лічив? Обикновенне коров'яче говно. А. Ожог ліса второї степені був у мене. Я дивлюсь, ніде ні одного шрама. Ну, пошли. Бо я пошли. На сумки набрав. Вириваю. Ой. Ми вже були возок взяли, дай його на возок. Да, прямо ти ще не носив. Сина, у колодець. А як? У колодець. Бери кілька. Ще серпах там водили. Вовка! Сюди! А якщо ще конкретніше, то, мабуть, ми повинні негайно внести пропозицію про підготовку створити комісію і приступити до розробки концепції. Другий важливий момент. Ми повинні сесії, це завдання і мій погляд голови найважливіше, розробити основні підходи, основні принципові позиції щодо союзного договору. Щоб у нас не виникало питання, хто і з якою місією... Це тільки такий дурень, як я, міг повірити Горбачову і разом з ним почати перебудову. Хто пробував у своєму житті будуватися, той знає, що це таке. Начальникам кланявся, з конкурентами ладявся, з грузчиками пив, поки хоч трохи цегли добув. Фундамент цей взагалі на одній горілці замішаний. Це питання принципове, це питання великої політики. Питання формування селянина-господаря, питання соціального розвитку села. Ми повинні прийти на допомогу селу. І найближчим часом має бути прийнята урядова програма, яка б забезпечила переливання коштів на користь села. Спасибо, что вы так хорошо знаете. Я вам хочу работать на вас.
Три бутинки водки. Приходять три бутинки на стол, тут раз за кусок, тьощі і жінки нема. Тепер давайте. За який рахунок? Як за який рахунок? За чиї деньги все це должно бути? Отак нас обдирали, обдирають і обдирати будуть. Ми маємо в Києві трьохкомнатну квартиру, Волгу має. Сьогодні камазами і матеріали єсть, розумієш ні? А це що молоко дають, тому що що, нема чого. Ще давай по три руби будемо забирати того інженера обдирати його, щоб тому. Помещику якомусь, капіталісту, дорогу зробить. Дорогу зробить. Уже їм дорога дана. А це топтало це село і топнуть це село. Дело в том, что у нас сейчас сессия идет. Это я услышала телефон, так подошла. Хорошо. Спасибо, Виталий Александрович. Спасибо, всего доброго вам. Спасибо. Всего доброго. Де ж ціли брати гроші, щоб посолити ці садики, магазини? Як наша продукція, вона нічого не стоїть. Купить комбайна Дон. Щоб купити цей комбайн, треба продати 500 тонн пшениці. А м'ясо продавай по рук де бонуса, молоко, вода дорогша в магазині, мінеральна. Чим наше молоко? Готують бичка. Чим його готувати бичка? Бичок не дурачок. Як будеш красти, як би на хворім робити, да, комікорму норму, тоді можна годувати, а так ні. Я думаю, вихід може бути тільки один. Негайно людям продати землю. Негайно. Тільки появиться земля, проснуться. І ті, хто спав. Тому що вже появиться щось для чогось. Один буде брати землю, другий прикупить землю, третій для дітей, для внуків. В землю можна щось вложити. Значить, появиться якесь життя, якась потребність. Появиться дурний калитка, Петрипов сказав, і це буде. Ну, це хай буде так. А зараз же я говорю, що зараз зона сплошної електрифікації. Всім все до лампочки. Так. Ні, так ви не розкажіть, на яку нам гуляку біжиться тепер? Щас розкажу. Петро Петрович, сідайте, щас я вам скажу. Значить, слухайте. Закон номер один. Радикальний закон, від якого залежить абсолютно все. Оце на всіх сесіях, яких сидять, там, допустимо, в республіки зараз, в країні, з'їзд, сесія, то все незакони, то мелочі, то єрунда, то не стоїть воно нічого. Тут повинно прийняти один закон про те, що можна продати землю. А цей закон міняє все. Він же міняє, так сказати, із зони сплошної електрифікації, ми переходимо, що появляється хазяїн, господар. Вже люди нікому не вірять. Не в ЦК, не в області, не в районі, на чого. 70 років брехали, брехали, обманували людей. Я знаю, що Михайло Сергійович скоріше домовиться, значить, всю ядерну зброю разом із хімічною, значить, ліквідує. А от взяти на себе сміливість і віддати, значить, господарю дати землю, страшнувати. Хрущова як таки не стало. Все вже взялося. На другий день. Ну як бреш, як себе. Де воно взялося? Наприклад, завтра все в магазинах буде, всі кондитерські зілля. Ну м'яса горить, і са, через год буде. А все і добре взялося по магазинах. Бери, бери. І зжили його так. А той вже курить. Один горбачив хороший. Хлопці, вони всі як його поля ярче. Приходить електрика, лампочка мене пригодила, так, закрути лампочку. Так він взяв та закрутив її лампочку, так каже, бабо, тепер могорить. А вона каже, сказав, горбачов, на яких могорицьов. Так він тоді залазить на стул, викручує лампочку, лампочка ілича не горить без могорича. Ну так що, не в состоянні допомогти оце? Так ходи. Повністю відключений. Е?
Молодеє! Ай-яй-яй-яй!